Щепіться до маленьких кошеняток. Мур-мур-мур, так не годиться. Треба спати, треба спати. Кожна мама для маляти колискову заспіває. Прийде вечір, треба спати. Це усі на світі знають. Вечірня казка на Першому кабельному виходить за підтримки дитячого магазина «Кіндерятко». Привіт, друзі! Я вам казку підготувала, точніше розповідь про мене саму, дуже повчально. Якось я порвала сукенку, коли ми з друзями гралися, і прийшла додому плачучи. Кажу: «Мамо, заший мені мою улюблену сукню!» А мама каже: «От ти неакуратно гралася, порвала сама, а тепер сама і вчися зашивати!» Я думаю, а нащо мені це треба? Так піду. Пішла я, як почали з мене друзі кепкувати, сміятися. Що це за дірка в тебе на сукні, ще дівчинка називається? О, як негарно! Засмутилася я і бігом назад додому. Кажу мамі: «Давай іголку, нитку, будемо вчитись латки зашивати». Як же ж довго я вчилась, як тяжко мені це давалось. Перешивала, зашивала, але врешті-решт все вийшло. І моя суконька, отака от знову гарненька, моя улюблена. І знаєте, друзі, який висновок я зробила? Перше, це потрібно цінувати всі речі, які нам батьки купують, не рвати їх, якось так, може, випадково. А по-друге, вирішувати свої проблеми також треба вчитися. Порвала – зашила. Ну, але якщо ви ще зовсім маленькі, тоді, звичайно, краще звернутися до батьків за допомогою. А така от розповідь. А що там цікавого бабуся Ольга з Яночкою підготували? Давайте послухаємо. Добрий вечір, дорогі діточки! Добрий вечір! Низька, ми вам розкажемо таку історію, як нігде не треба ся здавати. Мій сокласник бабко дуже любив усяку домашню звірку. У нього були мачата, песики, та ще й знаєте, кого? Голубо. І голубо. І він за тим ушитким указом. Любив то все. Любив. Кормив. І поїв. Так він позирав за своїм маленьким зоопарком, ми так фіглювали з ним мало. На його день народження усе знали, що йому подарити. І подарили йому породистого песика. Маленького песика. Маленький песик. Ну, радувався дуже. Ну, він був веселий, айбо на другий день він ся загубив. Песик десь пропав. Песик пропав. І з рана до вечора він глядав то то малоє псятко, айбо усьо марно. Не міг його знайти. Не міг. Та не міг десь до сусідів піти. Може, якось, знаєш, як у нас, узьмуть то то псятко, бать, узьмуть мачатко і думають, що то сяк треба, і присвоять собі, і все. Міг зазвідати когось із сусідів, це не виділи то то псятко. Я му бабка такою була порадила. Коли вже хлопець вертався з своїх глятинців, він увідів на ганку свою стареньку сусідку. Вона на ганку сиділа, бать книжку читала. І він хотів їй уже пожелав спокійної ночі, і він подумав, а може ще я її зазвідав? І псятко було в неї. Вона му повіла: «Я не знала, що в тої твоє. Він там у мене, ззаді мене сидить, я йому дала смачненьку кісточку гризе». Хлопець подякував і з радістю забрав своє псятко. І ту йому і зась вам кажемо, діточки, нигдеся не здавайте. Не здавайте свою ціль, котру ви хочете досягти. Глядайтеся, мудрішайте, ростіть. Доброго ранку, ангелика-хранителя вам всім. Па-па! Ну що ж, друзі, а я ще нагадаю, що в нас є сторінка у Фейсбуку. Ми зараз всі такі сучасні, тож знайдіть там сторіночку, побачите мою фотографію одразу. І знайдете там всі випуски вечірніх казок, а ще інформацію про розіграші у вечірній казочці. І багато-багато всього цікавого. От і все наразі. Добраніч, бувайте!
В місті Хуст. Знає мама, знає татко. Є найкращий вибір для дітей в магазині «Кіндерятко». Все від народження дитинки, кроватки, коляски, гігієна, аксесуари та якісний одяг до підліткового віку. Та чудові іграшки на різну тематику. Задоволені батьки та щасливі діточки. Магазин «Кіндерятко», місто Хуст, торговий центр «Універмаг».